Більше 11 тисяч родин із Кіровоградщини отримали цьогоріч грошову допомогу від ЮНІСЕФ. Про це представники фонду прозвітували під час робочого відрядження в Кропивницький. Тамтешнім сім'ям ЮНІСЕФ надав понад 11 мільйонів доларів. За ці кошти батьки змогли придбати дітям шкільне приладдя і гаджети для навчання, забезпечивши їм безперебійний освітній процес. Зазначу, активно допомагати жителям Кіровоградщини та вимушеним переселенцям представництво ЮНІСЕФ в Україні почало торік у травні. Регулярно виділяє кошти, продовольчі набори, ліки, постачає генератори та техніку, а також розбудовує мережу освітньо-розважальних просторів в регіоні. В ході зустрічі з місцевою владою сторони обговорили подальшу співпрацю та окреслили коло нагальних завдань, які потребують вирішення. Представники фонду запевнили, що допомагати українцям не припинять до кінця війни. Ми засуджуємо будь-які удари по лікарнях, по школах, по домівках, по водосховищах і граблях. Дітям потрібен мир, і ми готові долучитися, аби допомогти вам підготуватися до надзвичайних ситуацій чи катаклізмів. Найкращий приклад гуманітарної роботи – роботи з відновлення ми побачили в Кропивницькому. Це передусім завдяки лідерським якостям вашої влади, ваших партнерів, а також завдяки нашій, нехай маленькій команді, але дуже рішуче налаштованій допомогти. Для нас надзвичайно важлива і вкрай необхідна і безцінна ваша допомога в вирішенні питань, пов'язаних з освітнім простором, також облаштування укриттів. І ми чітко розуміємо, що міжнародні структури разом з нами, міжнародна спільнота і світова демократія разом з Україною. Тому ми